Віктор Кривенко, Народний рух України. Шановний секретарю Ради національної безпеки та оборони, скажіть, будь ласка, які конкретні кроки будуть саме після можливого ухвалення рішення про введення воєнного стану і чому саме сьогодні це треба приймати? Парламент має 2 дні на розгляд цього подання. Що, яка саме така от кричуща необхідність, що треба приймати сьогодні? Чому ми не можемо це приймати завтра разом з внесенням змін до законодавства, щоб забезпечити вибори місцеві? У нас 120 громад йдуть на вибори до ОТГ. Щоб забезпечити голосування, дати президентських виборів, щоб це не говорили, що це використовується для того, щоб перенести вибори президента і їх не проводити. Дякую.